Одеса, вечір. І сцена, де зійшлися поезії, музика і справжній характер. Владислава Ільїнська, поетеса, яка почала писати у 6 і вже тоді підкорювала вечірню Одесу. Авторка ігор розуму та анекдотів про дощ. Її слова не просто звучать, вони влучають. А коли до слова додається звук, починається магія. Олександр Самсон, легенда одеського андеграунду, понад 15 років у музиці та кіно. Людина, яка створює атмосферу ще до першої ноти. Лідер продається сонця, співзасновник Наша Кім і той, хто точно знає, як звучить справжня свобода. І голос вечора Юлія Борза. Фабрика зірок X-Factor, міжнародні перемоги, великі сцени. Блексі Оркестра, рок-сімфоні шоу і неймовірна енергія, яку неможливо стримати. Це була не просто зустріч. Це був вибух поезії, музики, живих емоцій. І ми точно хочемо ще!